Як стало відомо на засіданні, перший випадок ураження інфекцією серед дітей зафіксували ще 16 лютого. Школяра Михайлівської школи через нездужання забрали в інфекційне відділення Саратської райлікарні. Розслідувати ситуацію взялася спеціально створена лікарська комісія. Комісія виїхала 22 числа на місце, провела повністю тотальний огляд всіх діток, які знаходилися на той період у інтернатному закладі, і активно шляхом клініко-лабораторного обстеження було виявлено 7 ще діток, які знаходились на той період із субклінічними признаками вскритої форми. Станом на 23 лютого в інфекційному знаходиться 8 маленьких пацієнтів. У 5 з них діагноз вірусний гепатит А підтверджено. Всім іншим школярам Михайлівської спеціалізованої школи зробили профілактику імуноглобуліном. Звідки взявся вірус і хто винен? Головний епідеміолог області причину вбачає в недостатньому забезпеченні школи засобами особистої гігієни. Ні жидкого мила не було недостатньо. Взагалі там тверде було мило, і його не можна як би для дітей використовувати. Ні одноразових полотенець, от іменно ті, які повинні бути. Крайне недостатньо була всього одна коробка дезінфіцируючих препаратів. Відповідальність за забезпечення школи засобами особистої гігієни несе голова Саратського району, вірніше, виконуючи його обов'язки на даний момент, Юрій Переправка. Оправдовуючись перед губернатором, він зауважив, що школа на 90% засобами гігієни забезпечена. На питання, чому не повністю, чиновник поскаржився на недостатнє фінансування. Втім, тимчасово виконуюча обов'язки першого заступника очільника області Марина Зінченко цю версію спростувала. Я розб'ю ваше виступлення в пух і прах. Скільки остатків залишилося у вас неіспользованої субвенції на 1 января 2017 року? Скільки мільйонів гривень? Більше 116 мільйонів гривень. Я готова вам дати на цей курс. О якому недостатньому фінансуванні можна говорити? 116 мільйонів гривень остаток на счеті департаменту образування. У нас за счет субвенції фінансується тільки інтернатне учреждення. Губернатор в інциденті побачив халатність своїх підлеглих. От абсолютно серйозно ви ведете зі мною цю розмову. Просто не виконуючи раніше свої обов'язки. Ви, директора інтернатів і всі решта. Це елементарні речі, які повинні бути в державі. Ми ведемо розмову про елементарні речі, які навіть ніхто не повинен обговорювати. Засоби особистої гігієни, якими повинні бути забезпечені діти. За ще однією з версій, причиною спалаху вірусу стала артезіанська скважина, з якої інтернат для власних потреб бере воду. Що це за скважина і якої якості там вода, чиновники на засіданні, як виявилося, й досі не знають. Щоб розібратися в ситуації, покарати винних, губернатор ініціював проведення службового розслідування. Мені байдуже, яким чином, хто буде робити які перевірки. Мені треба, щоб діти не хворіли на гепатит А або інших захворювань. Ми нормальна цивілізована країна. Позапланово бути проводити, планове, за моїм наказом, службове розслідування. Мені форма взагалі байдуже, що ви будете робити. Мені треба зробити перевірку, провести розслідування, чітко визначитися з планом заходів, що треба зробити, і зробити це один раз. Щоб були забезпечені вони засобами гігієни, щоб питна вода була відповідної якості, щоб та скважина була відповідно сертифікована. Якщо треба фільтра поставити, то там треба фільтра поставити. Це невеликі кошти. Це все елементарно робиться. Просто це треба захотіти зробити і один раз зробити. Доки в школі триватимуть перевірки, за дорученням губернатора заклад буде забезпечено чистою бутильованою водою. Івана Дерев'янко, Роман Прийомухов, «Факти».